Я наполовину фокусник, а наполовину вуличний маг. Ви скажете, Віталіус, а яка різниця між вуличним магом та фокусником? А я вам скажу, друзі, дивіться. Вуличні маги, вони зазвичай виглядають приблизно отак. І вони показують незвичайні фокуси. Вони показують фокуси-жарти. А ось справжні фокусники показують фокуси-загадки. Таку загадку навіть самі фокусники іноді не знають, її розгадку. Тому, друзі, сьогодні ми з вами навчимося робити фокуси вуличної магії. Я вас навчу таким класним фокусам. І, звичайно, покажу, чому нас вчили в школі справжніх фокусників.